Всім привіт! Сьогоднішня лекція «Тембр і фактура» – це доволі велика тема. Тембр. Тембром ми будемо називати суб'єктивне відчуття барви звука. Тобто це означає, що сьогодні я пропоную такий погляд на тембр, що не тільки і настільки поєднує тембр з конкретним інструментом, типу тембр скрипки чи тембр якогось барабану, а скоріше те, як ми це сприймаємо. Тембр невід'ємно пов'язаний з нашим уявленням про тіла і їхню поведінку. Тобто, що це означає? Це означає, що ми еволюційно визначені як організми, як істоти, і слух для нас це не забаганка, а це дуже важливе джерело інформації. Інформації про те, що може бути для нас небезпечно, чи корисно, чи щось. Ми уявляємо собі, коли ми чуємо тембр, ми уявляємо собі розмір цього об'єкту, відстань до нього, характеристики, тобто швидкість переміщення, там, загрозливість, чи навпаки корисність. Також тембр – це важлива частина комунікації. З моменту, коли мовлення стало частиною нашого виживання, так, це як спосіб будування складних стосунків в соціумі і завдяки цьому виконання складних завдань, типу як, наприклад, неолітична революція, так, тобто обробка землі і довгий цикл вироблення, складний цикл вироблення зернових культур. Але через це тембр для нас став не лише чимось зовнішнім, тобто тим, що ми сприймаємо від інших тіл чи від інших видів там, біологічних, а це і стало частиною нашої внутрішньої комунікації. Зрозуміло, що саме в такому значенні тембр є і у інших біологічних видів. Так? Тембр є у всіх майже біологічних видів, які користуються складними звуковими сигналами для передачі інформації. Тобто тембр є у китів, у дельфінів, у всіляких савців різних. І теоретично можна навіть говорити про тембр в цьому значенні, наприклад, у тих тварин, які використовують для цієї мети, наприклад, запахи чи смаки. Так? Тобто, я абсолютно впевнений, що ви в курсі, що деякі тварини використовують саме дуже тонкі налаштування запахів для того, щоб залишати інформацію. Тобто цей запах означає, що це там корисно, це смачно, це там некорисно, це небезпечно і так далі. Отже, якщо говорити про саме комунікативні задачі тембру для нас, то для нас тембр має велике значення еволюційне. Тому що тембр визначає статеву привабливість, і це дуже чітко можна помітити по нашій звичайній комерційній музиці. Так? Тобто, ми, слухаючи комерційну музику, це стосується, зрозуміло, не тільки музики, взагалі всіх медіа, де використовується голос, використовується звук для створення якогось статево привабливого образу, що там саме тембральні характеристики дуже важливі. Тобто ми можемо говорити про сексуальні чи несексуальні для нас голоси. Також тембр визначає потребу в турботі і захисті. Тобто це те, що ми називаємо, є таке англійське слово childish, тобто і такі дитячі голоси. І це, знову ж таки, це не тільки про звукову висоту, як ми говорили минулого разу, це і про тембр також. І це також використовується, знову ж таки, не тільки в музиці, для досягнення мети. Тобто ми можемо змінити наш голос на більш такий, типу, допоможи мені, і тим самим визначити ставлення до нас. Тембри визначають лідерські якості. Так? Тобто по тембру ми можемо сказати, чи людина впевнена в собі, чи вона, наскільки вона сугестивна, тобто наскільки вона може нам щось запропонувати і в чомусь нас запевнити. І саме тому в тембрі ми надзвичайно тонко і точно визначаємо усілякі людські вади. Тобто ми ще не бачимо людину, чи не дуже добре її знаємо, але ми можемо по відтінках його чи її голоса визначити невпевненість, слабкість, взагалі якісь вади. І всі ці речі, насправді, для музики мають дуже велике значення. У тембра є фізичний вимір, тобто форма хвилі, точніше спектральна характеристика. Це не просто форма хвилі, це спектр хвиль, які розповсюджуються в приміщенні. Зрозуміло, що вони починають від цього приміщення змінюватися. Так, тобто ми щоразу, коли ми чуємо якийсь звук, ми насправді чуємо не лише його джерело, але і плюс кімнату, чи зал, чи повітря.
там, open air, щось таке. Так ось, у тембру є фізичний вимір і є семантичний, тобто як це сприймається, на що це схоже, що це нагадує, які асоціації викликає. І для сприйняття семантичний вимір тембру значно важливіший, ніж фізичний. Є чотири типи тембрів з точки зору походження. Отже, перший тип тембру – це природні процеси. Це середовище, в якому ми перебуваємо. Я б запропонував таке, ну, таке визначення, як онтологічні тембри. Тобто це ті тембри, в яких ми буквально відбувається наше буття. Це течія води, шум дощу, там шелест листів і так далі, і так далі. Це може бути явище окремі, такі як, наприклад, грім. Це може бути об'єкти, так, наприклад, стук каменів. І це може бути поведінка тварин. Тобто ми можемо по тембру визначити, чи відчути, так, визначити, погане слово, відчути, наприклад, що зараз тварина до нас зла чи добра, чи вона дружня, чи ні, чи вона, наприклад, перелякана, і ми по тембру це відчуваємо. Значить, це перший, значить, тип тембру. Далі. Другий тип тембру з точки зору походження – це тембри, які походять від соціальної комунікації. Тобто це мовлення, плач, сміх, спів, заклик, дуже, дуже багато усіляких форм. І саме цей другий тип, він виходить, існує, ну, як я вже сказав, не лише у нас. І в цьому сенсі ми навіть можемо, ну, долучитися до соціальної комунікації інших видів, якщо ми почнемо в цьому розбиратися. Ну, а насправді люди, у яких є власні собаки чи коти, вони в цьому дуже добре розбираються. Третій тип тембру за походженням – це спеціально створені музичні інструменти чи звукові об'єкти в реальному просторі. Тобто вони створені механічно, вони не в віртуальному середовищі створені, а в реальному просторі. Ну, я перераховую барабан, флейта, арфа, скрипка. Зрозуміло, що їх значно більше. Як я вже казав, здається, на першій лекції, чи на другій, не пам'ятаю, ці спеціально створені музичні інструменти, вони в нашій культурі з найдавніших часів, тобто є навіть гіпотеза, що вони були не тільки у Homo sapiens, а, наприклад, у інших людських видів, яких ми вбили. І четвертий тип тембрів – це наймолодший тип, який з'явився лише десь в кінці 19 століття, але він надзвичайно бурхливо розвивається. Це тембри, створені електронно чи електроакустично через мікрофони, синтезатори, тобто прилади, які з, ну, з елементарних форм хвилі можуть складати якийсь тембр, машини обробки і зведення, ну, тобто зараз це комп'ютери чи там якісь спеціальні станції, коли це були магнітофони з усілякими там кнопочками, рычажками. Ось, і важливо, що все це відтворено гучномовцями, це колонки чи навушники. І це дуже важливо, є гібридний тип тембру. Коли ми беремо тембри з першої третьої груп, тобто природні процеси, соціальна комунікація чи спеціально створені музичні інструменти в реальному просторі, пропускаємо через можливості четвертої групи, тобто через мікрофони, звукообробку, звуковідтворення, і отримуємо оброблений тембр. Прості приклади – це голос з автотюном чи електрогітара. Тобто окремо лише в електронному просторі чи лише в фізичному просторі не існує. Тобто голос – це реальний об'єкт, до якого ми додаємо функцію автотюну і отримуємо цей гібридний тембр. Природні процеси, про які я говорив, це перший тип тембру, часто заспокоюють і дають відчуття норми. Тиша для нас не є нормою. Тишу ми придумали. Тиша – це концепт. Це, ну, науковий, чи цивілізаційний, чи абстрактний математичний концепт. Тиша не існує в фізичному просторі. І саме тому, я не знаю, чи був у вас такий досвід, у мене абсолютно точно був, коли є проблема зі сном, я вмикаю дощ або там ще щось, тобто якийсь природний процес. І в ньому я відчуваю себе, тобто з ним я відчуваю себе більш природньо, ніж, ну, чомусь іншому. Тембри з четвертої групи, це ті, що спеціально створені, іноді відчуваються штучними або неприємними, або навпаки штучними комфортно. І їхня штучність відчувається на рівні не лише раціональними, тобто ми можемо це проаналізувати, зробити, ну, висновок, да, раціонально, інтелектуально. Це на рівні семантики і феноменології. Тобто, простий приклад – це тембри восьмибитних ігор чи іграшок. Так? Тобто, коли ми їх чуємо, це те, що з'явилося в 80-х роках, коли ми їх чуємо, ми не просто у нас вмикається якась інтелектуальна реакція, типу, а, ну це 80-ті роки, це… Ні. Ми починаємо відчувати щось. Тобто, на чуттєвому рівні ми відчуваємо або якусь… Тобто, ми… зворушені, наприклад, так, що це тамагочі чи щось таке. Чи ми, у нас ностальгія виникає, ну, зрозуміло. І при цьому деякі тембри з четвертої і особливо з цієї гібридної групи настільки
щільно увійшли в наш побутовий світ, що ми відчуваємо себе дивно, коли ми їх не чуємо. Саме тому, власне, коли людина, яка, ну, вихована саме, ну, в цьому четвертому чи гібридному світі, коли вона вперше потрапляє на концерт акустичної музики в акустичному просторі, вона може відчувати це як помилку. Я просто дуже часто у мене це було. Тобто я настільки звик до зрежисованого, зведеного, правильно збалансованого звуку якогось запису, симфонічного оркестру чи ансамблю, ще чогось. До речі, в електроакустичній музиці також. І коли я потрапляю на концерт, тобто в реальний простір, я кажу, та тут баланс неправильний, та тут все неправильно. Тобто, виходить, що, ну, як пам'ятаєте, в казці Андерсена про солов'я, тобто ми вже настільки звикаємо до штучного, що нештучне сприймаємо як помилку. Майже ключовим для розуміння тембру є порівняння з голосом і з організованим тілесним рухом. Тілесний рух – це не лише танець, це взагалі, ну, усілякий організований тілесний рух. Це марш, колективна праця, релігійний екстаз, секс і будь-що інше. В цьому сенсі можна сказати, що для нас якість тембру, якість мається на увазі, коли ми щось вважаємо крутим, досконалим, багатим, я не знаю, які ще слова сказати, ну, зрозуміло, якісь позитивні характеристики. Так ось, якість тембру для нас – це наближеність до, з нашої точки зору, ідеального голосу чи ідеального відчуття організованого руху, тобто тілесного кайфу. І що дуже важливо, це рівень контрольованості цього тембру, щоб це не було просто семплом або шматком. Зараз поясню, що я маю на увазі. Дивіться, коли з'явилася можливість записувати звуки, отримувати це на носій, спочатку це платівка, потім плівка магнітна, потім цифровий звук і так далі. Так ось, коли ми отримуємо це на носій, виходить, що ми ніби як присвоїмо собі якість цього звуку. Тобто ми можемо записати, як це класно звучить, і далі з цим працювати. Наприклад, як нейромережа, скажімо, зараз імітує голоси покійних акторів. Я думаю, можливо, ви чули так про цей про це явище, так, коли актори вже померли, але нейромережа дуже класно це імітує. Тобто вона взяла і присвоїла, ну і далі вже там обробила. Так ось, в світі, в якому нейромережі працюють не дуже добре, чи взагалі не працюють, ми маємо справу з шматком. В звуці це називається словом «семпл», тобто якийсь шматок. Так ось, якщо шматок себе не поводить, тобто якщо він не живий, не гнучкий, ми не визначаємо це як щось якісне. Так? Тобто записаний, скажімо, уявіть собі, що у вас диктофон, і ви на цей мікрофон дуже якісно записали кожний зі звуків фортепіано. Ну, мається на увазі нот, так, 88 клавіш, і ви всі записали. Ось ви записали, і далі ви ці треки підключили до клавіатури. Так? Тобто ви натискаєте на ноту на клавіатурі, міді-клавіатури мається на увазі, тобто електронну клавіатуру. Ви натискаєте, і це запускається звук. Чи буде це живим реалієм? Ні. Ну, зрозуміло, так? Тому що не буде рівню контролю, не буде всіх цих тонких речей, які виникають в реальному інструменті. Ось. Тобто тембр – це не просто якась барва звуку на один кубометр часу чи простору, наприклад, мілісекунду чи секунду. Тембр – це потенціал в часі. Тобто тембр – це те, що ми вже почули, і те, що ми можемо передбачити в майбутньому. Це поведінка, це персонаж, який поводить себе іншим чином, залежно від обставин. Ну, власне, це ж саме відноситься, ви розумієте, не тільки до тембру, а й до всього іншого. Тобто саме тому ми одні CGI, це комп'ютерні технології в кіно чи в комп'ютерних іграх, вважаємо якісними, інші неякісні. Тобто саме ця реалістичність поведінки визначає для нас якість. Отже, інструменти, я говорю вже про інструменти традиційні, тобто, ну, акустичні. Вони або імітують голос, такі як духові чи струнно-смичкові, або супроводжують голос, такі як гітара, арфа, ліра, клавесин і так далі. Як відбувається наша оцінка цього тембру? Ми співставляємо тембр інструмента, чи, до речі, електронний тембр також, з можливостями саме цього ідеального голосу, і відчуваємо його, тобто тембр, як повний, тонкий, грубий, потужний, м'який, слабий, хворобливий, болісний і так далі. Тобто всі ці оцінки –
які ми даємо голосу, людському голосу в побутовій практиці, ми їх екстраполюємо чи приносимо і на оцінки тембру. Саме тому традиційна семантика, семантика – це те, як ну, перевод фізичного в значення. Так? Так ось, саме тому традиційна семантика інструментів, вона була пов'язана саме з поведінкою. Тобто ми говорили повітряний, потужний, скомканий, там, затиснений, задушливий. Тобто ми говорили про всі ці інструменти як про живих істот, хоча це просто механізми. І саме тому важливо з точки зору розвитку музики і тембральний аспект барокко. Чому? Тому що в кінці, ну, будемо так казати, в 16-му, 17-му, 18-му сторіччях це 1500, 600 і 700 роки, зрозуміло. Так ось, це емансипація акомпанементу, а не голосу. До цього в професійній європейській музиці вона писалася майже виключно для голосів. Інструменти використовувалися, зрозуміло, і в якихось неофіційних музичних практиках, і навіть в офіційних, але вони використовувалися скоріше як імітація. І коли людина вперше подивилася на акомпанемент, тобто на гітару, ліру, найголовніше, зрозуміло, клавесин, пізніше фортепіано, як на щось самостійно, це звільнило нашу голову. Тому що коли ми співаємо, як би це грубо не звучало, ми займаємо нашу голову. Тобто спів – це процес, окрім всього, який буквально віднімає у нас дуже багато сил і нашої голови дуже багато сил. А наші маніпулятори, тобто наші руки, вони більш зручні і віртуозні, ніж дихання і зв'язки. Так? Тобто наші руки, вони дають нам більший простір контролю. Тобто, виходить, коли ми граємо на клавішних інструментах, в принципі, на гітарі також, але клавішні більш в цьому сенсі зручні, тому що ми сидимо, ми розташовані вертикально, тобто у нас все зручно з точки зору, пам'ятаєте, страшне слово з другої лекції про пріоцепції, так? Тобто правильне розташування всіх частин тіла. Ось, коли ми граємо на клавішних інструментах, ми відчуваємо себе як в лабораторії чи як вдома за комп'ютером, тобто перед нами відкритий простір для експериментів. Тобто клавішні інструменти – це емансипація інтелектуальності в уставленні до музики, до музикування. Тобто в цьому сенсі можна сказати, що клавішні тембри, такі як орган, клавесін, рояль, і пізніше клавішні синтезатори усілякі, ми їх сприймаємо не лише у порівнянні з голосами чи природними явищами, ми ще їх сприймаємо як такі, що дають нам ось цю свободу мислення. Організований тілесний рух, тобто ударні інструменти і ударні тембри. Ударні надзвичайно важливі для усіх традиційних культур. Це дуже легко помітити, просто послухавши записи. А також для культури останніх 100 з копійками років. І при цьому чомусь ударні були майже витіснені з музики саме в середньовічній культурі. Тобто коли ви візьмете партитури Леоніна, Піратіна, Дюфаї, там, Вітрі, будь-кого, Женекена, навіть Монтеверді. Ви там не побачите в партитурі ударних, хоча вони існували, ви ж розумієте, ніхто барабани не закопував, вони існували весь цей час, не тільки барабани, дуже багато інших. Справа в тому, що середньовічна конвенція музична, вона в якомусь сенсі заперечувала реальну тілесність, так? Вона була про ідеальне звучання, про янголічне звучання, так? Янголів. А янголи, вони співають, вони не б'ють барабани б'ють демони, зрозуміло. Ось. І саме тому ось цей поворот від цього до нас, він відбувся якраз протягом, в 18 сторіччі вже поступово це додавалося, тобто вже у Гайдна є літаври, наприклад, і ще як є. А у 19 сторіччі це легалізація, поступова легалізація ударних, а 20 сторіччя це розквіт ударних тембрів і ударних інструментів. Побутова практика, тобто мається на увазі не складна музика чи спродюсована музика, тобто не Бійонсі і Бетховен, а просто звичайна побутова практика, фактично можлива лише за допомогою поєднання голосу і ударних. Так? Тобто дуже багато є практик, коли ви співаєте і акомпонуєте собі на якомусь там глюкофоні чи ще на чомусь, там якомусь барабані, там, як це називається, бубні. Ось, чи, наприклад, ці ложки, так, можна акомпонувати собі ложками. Відчувати це як повноцінне музикування.
Сучасна музика не повно звучить без ударних. Я особисто дуже часто чув від людей, які не пов'язані з економічною музикою, коли я їм висилав записи своєї музики чи музики, яку я люблю, ну, сучасно класичну, вони казали, дуже класно, але не вистачає ударних. Тобто ударні стали нормою, тому що нормою стало прийняття реальної тілесності. Говорячи про ударні в сучасній музиці, важливо зазначити, що це не лише акустичні інструменти, це іноді електронні ударні, це іноді записані і оброблені, а іноді навіть зроблені взагалі з нуля, тобто не синтезовані. Але при цьому функція їхня для нашого сприйняття вся та ж, що і була у старих акустичних ударних. Далі. Напевно, в цей момент полегшенням зітхнуть всі, хто має відношення до фізики, інженерії. Нарешті я скажу, що тембр є спектральною емерджентністю. Тобто це поєднання різних простих форм хвиль, тобто їх помноження там і так далі. Тобто насправді будь-який тембр можна розкласти на прості форми хвилі, на фундаментальні форми хвилі. І так само, як можна їх розкласти, можна їх і навпаки скласти. Тобто можна взяти одну просту форму, помножити її там на таку функцію, на таку, і отримати дуже примітивно, але щось на зразок там скрипки, гобоя, кларнету, щось таке. Зараз буде невеличке пояснювальне відео, воно дуже коротке, дуже швидке, але воно трошечки, можливо, щось в цьому плані пояснить. Це англомовне відео, тобто там буде говоритися англійською, але при цьому, я сподіваюся, все буде зрозуміло. Можливо, щось мені потрібно буде після того, як ми його подивимося, щось ще прокоментувати. In the simplest sense, additive synthesis is just adding different sine waves together to make a complex sound from the ground up. For inharmonic sounds like untuned percussion, you can use pretty much any sine waves you like. Just make a mess and see how it sounds. For tonal harmonic sounds, though, we'll use the whole number harmonics stacked with lower and lower amplitude. Right now, this doesn't sound very much like anything, but with the addition of a few details, some noise, some notch filtering, a little vibrato, we can start to approach a semi-realistic bowed string instrument. Or by eliminating the even-numbered harmonics, something more woodwindy. Now, I appreciate this still isn't super believable, but because we're mimicking the real acoustic science of how these sounds work, it's possible with quite a bit more time and effort to make some incredibly realistic, organic sounds. It's labor-intensive, but if you're interested in this kind of stuff, additive synthesis could be for you. Давайте спробуємо надзвичайно примітивно уявити собі, що таке взагалі звук. Звук – це механічне коливання тіла в просторі. У цього тіла є будова. І у простора є будова. Тіло, яке коливається, це може бути повітря, яке знаходиться в якомусь середовищі, так як у духових чи у голосу. Це може бути якийсь механічний об'єкт, який ми дратуємо, так? Тобто приводимо в активний процес. Наприклад, струна струнного інструменту, це може бути, ми можемо або його смичком, або щипати, ну будь-що. Так ось, виходить, що коли з'явилася електроніка, то люди замислилися над тим, що звуки можна не лише брати з реального простору, записувати і обробляти, можна спробувати ці звуки симулювати, я навіть сказав емулювати, тобто побудувати програмно з нуля. І спочатку вони побудували елементарні форми хвилі, тобто це синусоїда, трикутник, квадрат і так далі. Вони звучать, як такі, знаєте, найтупіші комп'ютерні тембри. Щось таке, не дуже цікаво насправді. Але далі люди почали це трохи ускладнювати, тобто уявляти собі, якими математичними формулами, якими алгоритмами можна симулювати фізичні умови, тобто симулювати щось. Наприклад, що таке струна, як вона коливається, що відбувається, коли ми по ній граємо смичком, як відчуває себе повітря в цьому стовбурі якогось інструменту, наприклад, флейти, кларнету, гобоя і так далі. І ось поступово це ускладнювалося, тобто це виникло, виходить, десь так в 60-ті роки, саме цей напрям, ця думка про те, що так можна робити звуки. І до нашої епохи, до початку 20-х років 21-го століття, це досить сильно розвелося. І зараз ми користуємося, ми мається на увазі люди, які роблять музику і звук для фільмів, ігор, телебачення,
і музики, музичного продакшну, ми користуємося цим. Це вже увійшло в нашу практику. Тобто ми навіть, я б сказав, ми вже не можемо собі уявити нормальний звук без оцих додавань, електронних додавань. Але можна не тільки додавати і помножувати, але й навпаки розкладати звук на складові і прислуховуватися до цих складових. Отже, уявіть собі будь-який тривалий звук. Наприклад, скажімо, звук співу. З чого він походить? Так, його можна теоретично розкласти на складові, і деякі з цих складових будуть трошечки швидше, деякі трошечки повільніше. Вони між собою будуть коливатися, тобто іноді вони будуть утворювати биття, тобто певну напругу, іноді навпаки, вони будуть гармонічно коливатися, тобто допомагати один одному. І ось в 70-х роках з'явився такий дуже цікавий напрям, він досі, я б сказав, актуальний, не у старому вигляді, але досі є композитори, для яких це важливо. Цей напрям називався спектралізм. В чому він полягає, цей метод? Ми беремо спектрограф, тобто прилад, який аналізує звук на наймінімальнішому рівні, тобто розкладає його в часі і в просторі. Ми беремо спектрограми, тобто те, що він бачить чи чує, тобто те, що він аналізує. Ми беремо ці спектрограми, дивимося на них і уявляємо собі їх в реальному часі. Тобто мається на увазі спектрограми, зрозуміло, що вони це як мікроскоп, причому мікроскоп не просто там, знаєте, в 10 разів, в 100, ні. Це звук збільшений в 10 тисяч разів, в 100 тисяч разів, іноді в мільйон разів. Тобто це надзвичайно такі найменші коливання звукових хвиль, які ми не можемо почути, тому що нам це не потрібно. Так, наш слух, як і будь-які інші наші сенсори, вони еволюційно визначені. У нас немає еволюційної потреби чути всі ці деталі. У морах, можливо, є там, у дельфінів, у цих кажанів. Так, нам це не було потрібно 100, там 300, 500 тисяч років. Нам це не було потрібно. А ось саме в 70-х роках 20-го століття композитори вирішили, а чому б це не послухати? І можливо, там є якась краса, можливо, там є якась логіка. І зараз ми послухаємо невеличкий фрагмент спектралістського твору, як він звучить. Тобто, це музика для багатьох інструментів, і кожен з цих шарів, чи треків, чи голосів, інструментів, він відповідає за свою складову цього спектру. Тобто, фактично, ми зараз, якщо спробувати уявити, як це звучало в реальному, в реальному часі, так, в реальному просторі, скоріше за все, це була мілісекунда. Тобто, ми зараз відчули, побачили на мікрорівні, що відбувається за мілісекунду зі звуком. Насправді, це дуже цікаво. Принципова відмінність акустичних і неакустичних інструментів – це те, що неакустична музика неможливо її відтворити без гучномовця. Це може бути великий гучномовець, тобто гігантські колонки на стадіоні, це може бути супермаленький гучномовець, тобто мікро якісь навушники, знаєте, у шпигунів, яким потрібно там підірвати за Кримський міст. Ось, що таке гучномовець? Це фактично ми беремо електромережу, електричний сигнал, який передає інформацію, випромінюючи головка, і там різні
різні інші штуки, ті фільтри і так далі. Все це ми називаємо слово динамік, спікер англійською. Зараз динаміків дуже багато. Тобто у нас є в телефонах, в комп'ютерах, в багатьох електронних приладах, в транспортних засобах, в тому числі, ну, паблік, як це, громадян, як це називається, громадський транспорт. Зараз взагалі неможливо собі уявити життя без динаміків. Але колись, ви розумієте, ніяких динаміків не було. В чому ідея гучномовця? Це уникнути затрат енергії, зазвичай це енергія людського тіла, але також були і заводні механічні інструменти, і, до речі, композитори для них писали. Якщо вам цікаво, Гайден, Моцарт і багато інших композиторів писали музику для заводних інструментів. Тобто вони писали партитуру, далі цю партитуру передавали інженерам. Інженери розробляли, вони як вирізали такі як зубчики, і ці зубчики на барабан, і до цього барабану якусь, ну, як м'ясорубка, розумієте? І воно починає грати. Ось. Так ось, в основному все ж таки звуки до початку звуковитворення, тобто до кінця 19 століття, витворювалися за допомогою людського тіла. І фактично гучномовець дозволяє нам звільнитися від обов'язку витрачати тілесну енергію на видобування звуку. Тобто поява гучномовців – це перша ланка в ланцюзі автоматизації, ну, зрозуміло, не лише тембру, а музики, але тембру також. А автоматизація – це дуже важливо, тому що автоматизація праці – це одна з головних ідей, взагалі одне з головних досягнень цивілізації. В чому переваги гучномовця? Саме ми зараз говоримо про тембральну складову. Гучномовець незалежний від відпочинку і дихання. Це може здатися дивним, чому я про це говорю, насправді це дуже важливо. Дивіться, якщо ми говоримо про духові інструменти, у духових інструментах вони грають, а залежачи від можливості нашого дихання. Так? Тобто у нашого дихання є запас, у нього є сила і так далі. Так само скрипка. Так? Тобто неможливо тягнути смичок безкінечну тривалість часу. А гучномовець, йому не потрібен відпочинок. Також гучномовець може грати в майже безкінечній палітрі гучності, тобто буквально дуже тихо і дуже гучно. Висоти, мається на увазі дуже високо, ультразвук, і дуже низько, інфразвук. Спектр, тобто будь-який тембр можливий, і так далі. І зараз ця палітра майже безкінечна. Я кажу, чому говорю слово безкінечна, мається на увазі за межами нашого сприйняття. Так, наше сприйняття, знову ж таки, еволюційно визначено. У нас є максимальна кількість герц, тобто коливань секунду, яке ми можемо сприйняти. Здається, це 25 тисяч, можу помилятися. Воно поступово зменшується з роками, тобто немовля стільки, там, якщо тобі 20 стільки, якщо 60 стільки. Нижня межа, тобто це найменша кількість коливань секунду, тобто найнижчий звук, який ми можемо почути. І ось гучномовець, сучасний гучномовець, він відтворює звуки за межами цього спектру. Тобто мається на увазі, що сучасний гучномовець, він має бути спроможним відтворювати такі звуки, які ми відчуваємо тілом. Так, я впевнений, ви це помічали на вечірках чи на поп-концертах, рок-концертах, що іноді у вас є враження, ніби звук він прямо пронизує ваше тіло. Це не примара, це реально так. Тобто ця хвиля настільки потужна і настільки вона довга, що у нас немає можливості її почути. Наш сенсор цей сенсор не відчуває, зате цей відчуває. Це при цьому гучномовці не означає, що семантика тембру щезла. Насправді, навпаки, якраз нові тембри, які з'являлися останні 110-120 років, багато в чому або імітують акустичні інструменти, або інтерпретують їх, тобто дають їм якусь нове життя. Всередині 20-го століття, це 50-ті, 60-ті, 70-ті роки, саме цей діапазон, була ідея, що можна створити тембри, які не асоціюються з тілами. Тобто, які ми, почувши, не скажемо, що це за тіло витворює, що це там, не знаю, людина, тварина, птах, камінь, дощ, ви розумієте. Тобто, ми не проасоціюємо ні з чим реально існуючим. Ця ідея називалась акусматикою. Тобто це така як творча ідея, що потрібно спробувати створити таку музику. І композитори витратили на цю ідею, я кажу, десь приблизно 30 років, і з'явилися акусматичні твори, але при цьому ця ідея провалилася. Чому це відбулося? Тому що наш мозок, наше мислення, воно автоматично почало присвоювати цим новим тембрам якісь нові місця в тому ж
іконостасі, розумієте? Тобто уявіть собі цей іконостас, так, де є грім, я не знаю, дощ, там голос там, сексуально привабливого об'єкта, голос немовля, голос кішки. Ось. І ми просто почали додавати, і тим самим ми почали їм також присвоювати якийсь стосунок. Тобто ми почали їх антропоморфувати, розумієте? Ось. Але ця відносно недовга ера, вона була, і зараз ми послухаємо невеличкий фрагмент з твору, якраз в цій ері. Це німецький композитор Карл-Ганс Штокгаузен, твір електронний чисто, тобто він, ну, це записано на плівку, і зроблено за допомогою усіляких, ну, електроприладів. Це звучить зараз крінжово, реально крінжово, але я пропоную зараз послухати, ну, і спробувати відчути, як це, типу, робити музику, яка ніяк, ну, типу, як не має бути, не має асоціюватися з реальними об'єктами, об'єктами з реального світу. Як ви розумієте, ця ідея провалилася. Тобто зараз, коли ми це чуємо з 23-го року, ми говоримо, ну це, напевно, або Aphex Twin, або Otaker, або ще хтось. Тобто це якийсь, ну, цей експериментальний електронний музикант, який робить щось таке крінжове, нішове. Але це робив серйозний композитор, дуже серйозний, розумієте? Тобто це не працює, ця ідея не працює. Добре. Електронні тембри, будучи значно менш варіативними, бо зроблені більш бідною математикою, значно швидше стають кліше. Це така дуже цікаве явище, яке спочатку люди не помітили, тобто вони навіть не задумалися над цим, але потім це стало дуже великою проблемою. Подумайте, якщо ви послухаєте музику 1810 року, далі 1840, далі 1880, лише спеціалісти, причому дуже хороші спеціалісти, зможуть сказати по звучанню, по партитурі, зможуть сказати, ну, який це період. Але, якщо говорити про електронну музику, вона миттєво просто приклеюється до конкретної епохи. Так? Тобто ми скажемо, це Ван Геліс, це Жан-Мішель Жар, це Крафтверк, це там Продіджі, так? Це Aphex Twin того періоду, це Aphex Twin цього періоду, це Арка і так далі. Тобто електронні тембри і навіть їхні поєднання, тобто ці фактури, про що ми поговоримо в другій половині лекції, вони надзвичайно швидко стають кліше. Ми миттєво по звучанню електроніку уявляємо собі епоху і навіть зміст, ну, в лапках, зміст цієї музики. Тобто ми не просто говоримо, це музика такого часу, ми можемо навіть сказати, про що ця музика. Тобто Ван Геліс, це про космічне відчуття, це Blade Runner, там Aphex Twin, ну це там всілякі нішові клуби кінця 19-х, початку нульових, це там субмарина, яку він купив. Ми слухаємо Арку, ми говоримо, це там трансгендери, це кіберпанк, це там віртуальні простори. Тобто ми миттєво визначаємо епоху. Людям подобається, слухаючи музику, уявляти собі інших людей, які відтворюють ці звуки, чи хоча б впливають на них. Саме тому на танцювальних вечірках нам потрібна фігура діджея. Насправді, ну, що робить діджей, фактично, то будемо говорити прямо. Так? Він ставить платівку, він робить невеличкий еквалайзинг, тобто ну, керує, як звучать ті чи інші частоти, і зводить їх. Чи може це зробити робот? Та, звичайно, може. Ну, тобто, я маю на увазі, на якості саме музики це майже не відображається. Але це дуже сильно відображається на якості нашого сприйняття. Нам потрібна фігура іншої людини, коли ми слухаємо музику наживо, чи студійно, чи ну, будь-якій іншій практиці. Нам потрібно уявляти собі, як виглядає ця людина, які самі рухи вона робить, до якої культури вона відноситься, яке наше ставлення до цієї людини. Так? Тобто, нам потрібно це антропоморфізація. Саме тому сприйняття тембру – це ще й сприйняття процесу звуковидобування. Тобто ми не лише просто чуємо якісь фізичні ну, сигнали, ми бачимо, чи згадуємо, чи, як виглядає цей процес. Тобто як виглядає гра на цьому, чи на цьому, чи на цьому, чи на цьому і так далі. Ми уявляємо, що ми це робимо, видобуваємо, навіть якщо ми цього не вміємо. Це унікальна штука. Тобто навіть якщо я, наприклад, не вмію грати на скрипці, правда, ну не вмію.
Але і при цьому, коли я бачу скрипаля, чи навіть слухаю звук скрипки, альта, віолончелі, моє тіло починає фантазувати, тобто воно починає, дзеркальні нейрони починають відображати рухи цього виконавця. Я реагую на там, збільшення гучності, чи збільшення тиску, чи там, паузи. Я реагую на це на фізичному рівні, тому що я знаю, як виглядає процес цього звукового видобування. Саме тому тембр – це ще й механічні тілесні зусилля для видобування. Тобто пальці, губи, дихання, рух рук, рух ніг. Іноді, до речі, ноги також, наприклад, коли бочка в ударній установці, чи, наприклад, на органі, так, є, ну, там є клавіатура, яку грають ногами. Рух корпусу також, тобто там, ну, гітарні, так, ці рухи. Тобто ми відчуваємо ці рухи, навіть якщо ми їх не бачимо. Саме тому овер-зусилля, тобто дуже сильні зусилля для того, що щось досягти. Наприклад, дуже гучно, дуже тихо, дуже рівно, дуже нерівно, дуже довго. Так? Це, наприклад, є такий в оперному театрі, точніше навіть в оперному театрі, а в опереті, в мюзиклі, є такий, така традиція, такий ритуал, це коли співачка бере якусь надзвичайно довгу ноту, і вона її має тягнути, допоки люди в залі не почнуть аплодувати. Типу, ай, яка ти молодець, ти там можеш там 30 секунд. Ось, тобто це такий ритуал, типу як поклоніння її фізичним можливостям. Да? Це трохи нагадує порно, але ось, так, дуже довго, дуже коротко, дуже різко, тобто різкі зміни, дуже плавно навпаки, так? Тобто ми цінуємо плавний звук. Всі ці штуки сприймаються навантаженням на фізичному рівні. Тобто, слухаючи дуже плавну гру якогось інструменту, ми думаємо, боже, ну це ж потребує зусиль. Тобто наше тіло цінує цю плавність чи цю різкість, тобто всі ці овер-штуки вона цінує. І це ж працює у сприйнятті електронних тембрів, хоча там ніяких овер-зусиль немає, розумієте, в цьому парадокс. Тобто, коли ми чуємо якийсь такий бас ну, в електронній музиці, чи якийсь різкий тембр, чи навпаки дуже плавний, насправді ніяких фізичних зусиль для того, щоб цей звук зробити, не потрібно. Потрібен просто час і правильний метод, розумієте? Тобто, люди, які роблять ці звуки, вони не тужаться, умовно кажучи. Але ми, коли ми це чуємо, ми тужимося разом з умовними, уявними людьми, які ці звуки видобувають. По типу контролю над звуком, тембри і інструменти можна розділити на дві групи. Контроль всього звуку від початку і до кінця. Це голос, смичкові і духові. Тобто на цих інструментах ви берете початок звуку, ви це контролюєте. Далі ви триваєте звук і ви його контролюєте. Ви можете його зробити гучніше, повільніше, тихіше. Ви можете там змінити характер, наприклад, коливань. Ну, і так далі. Ось. І кінець. Тобто ви контролюєте, як саме ви закінчите. Там є таке слово, як філіровка. Філірувати. Ну, для у вокалістів і у духових також. А є інструменти і тембри, де ви контролюєте лише початок звучання. Це щипкові. Гітара, ліра, арфа, клавесин також, до речі, це щипок. І ударні. Тобто всілякі там барабани. До речі, фортепіано це також ударний інструмент. Тобто натискаючи на клавішу, ви врешті-решт б'єте молоточком по струні. І сила фортепіано як інструменту, фортепіано, якщо що, з'явилося всередині, ну десь другій чверті приблизно 18-го століття, Бах вже грав на фортепіано, але йому не сподобалося. Воно повністю увійшло в норму десь в районі Моцарта, тобто це 70-ті, 80-ті, 90-ті роки 18-го століття, а в 19-му столітті фортепіано це вже ну, головний інструмент. Так ось, сила саме фортепіано в тому, що цей інструмент зміг створити посмертний контроль над звуком. Тобто, дивіться, що таке ну, фортепіанний звук? Ви натискаєте клавішу, врешті-решт це молоточок, який б'є по струні. В цей момент демпфер – це штука, яка глуше струну, коли не потрібно, щоб вона звучала. Демпфер в цей момент віднімається, і струна починає вільно резонувати, так? Вона отримує свою свободу. Але ця свобода – це і смерть. Тому що далі, якщо додатково не натискати, врешті-решт цей звук погасне. І ми не контролюємо, як саме він гасне. І ідея фортепіано була ось в чому. Тобто, фактично, весь період розвитку фортепіано, це виходить від середини 18 століття і аж до сучасності. Тобто, насправді, досі роялі
апгрейдиться. Тобто досі люди на Фаціолі, на Стенвеї, на всіх цих крутезних фабриках, вони досі придумують нові механізми, нові резонанси. Так ось, це скільки виходить? Давайте порахуємо. 19, 20, 250, 270 років. Всі ці 250 чи 270 років ідея розвитку фортепіано полягала в тому, щоб якнайвигідніше зробити акумулятивний резонанс, чи акумуляція резонансу. В чому ідея роялю? Чи фортепіано? В тому, щоб струни розташовувалися таким чином, буквально в фізичному просторі, тобто, наприклад, крест-накрест, чи там ще якимось чином, і всі інші допоміжні об'єкти, тобто там чугунна рама, дека, яка резонує, і так далі. Щоб всі ці штуки, вони таким чином розташовувалися, щоб струни допомагали одна одній краще звучати, буквально, тобто продовжувати звучати. Тобто ідея роялю – це ви натискаєте на одну клавішу, ви натискаєте на іншу, і коли ви натискаєте на іншу, то резонанс першої, він продовжує впливати на резонанс другої, і навпаки. Тобто вони починають впливати резонансом один на одне. Тобто хороший фортепіанний звук Шопена, Ліста, Дебюсі, чи там сучасних композиторів типу Ейнауді і так далі. Хороший фортепіанний звук – це звук, в якому різні ноти вигідно один на одну впливають, і в результаті ми отримаємо красиві гармонічні резонанси. Ось. Деякі, до речі, ударні інструменти, вони також дозволяють контролювати весь період звучання, але це читерство. Це, наприклад, коли ми граємо смичком або по вібрафону, це металеві пластини, або по тарільці, тобто це фактично як металевий такий блін, ось, або робити відчуття безперервного звучання за допомогою дуже швидкого чергування, це, наприклад, літаври. Да? Тобто іноді деякі ударні інструменти, вони влаштовані таким чином, що якщо ми будемо дуже непомітно, тихо, але швидко продовжувати звучати, люди в залі, вони не почують кожний наш доторк, вони почують це як, тобто ніби це співає хтось, так? Наприклад, гонг чи літавра. Так в чому полягає проблема імітації акустичних інструментів електронними засобами? Це полягає в тому, що дуже важко чи майже неможливо електронно, тобто в віртуальному середовищі, відтворити і складну математику, математика мається на увазі, речовина з цього зроблена, спротив цього матеріалу, так? Тобто як вони один до одного відносяться, там розмір, всі параметри. Так ось, складна математика самого реального об'єкту, тобто скрипки, фортепіано, голоса, до речі, голос це прямо жесть, наскільки складно з нуля зробити голос, синтезувати. Ось, так ось, поєднати це також дуже складною математикою самого приміщення. Тобто, тому що приміщення, воно також, розумієте, немає двох однакових залів. Так це було б ще півбіди. Є ще головна біда. Все це ще й робиться живою людиною. Тобто співає жива людина, грає на скрипці жива людина, грає на кларнеті жива людина і так далі. А жива людина – це буквально найскладніший об'єкт у Всесвіті. Принаймні, ми так вважаємо, так? Ми ж не бачили ще інших розумних істот, не факт, що вони існують. Тобто саме тому ця задача, можна сказати, вона з самого початку, вона приречена. І тому доводиться читерити, тобто або нейромережі, або там щось додавати і так далі. Ще важливий момент. Інструмент не дорівнює тембру. Тобто деякі інструменти, вони дуже багаті на варіанти барв і звукового добування. Саме в тому і полягає сила струнно-смичкового інструменту. Скрипка, альта, віолончелі, контрабасу. В гігантській кількості можливих барв і звукового добування. Тобто скрипка виграла конкурентну боротьбу і інших інструментів в барокову і пізніше епоху. Тому що те, що може скрипка, не може ніякий інший інструмент. Хіба що це можна порівняти з голосом, але все ж таки скрипка, тобто там є певні механізми, які голос, наприклад, там, скажімо, поєднання двох нот. Далеко не кожен вокаліст вміє грати два чи більше нот. Це просто питання по ходу. Ви ж казали про те, що фортепіано найбільш багатий інструмент, а тепер кажете про скрипку. Ніколи я не говорив, що фортепіано найбільш багатий інструмент. Ніколи такого не говорив. Я такого ніколи не говорив. Я зараз поясню, я не міг такого, бо фортепіано далеко не найбагатше. Ні. Да. Рояль не є найбагатшим інструментом. Просто рояль – це адаптація удару, самого принципу, що ми ударяємо, до наших потреб. Тобто рояль хороший тим, що там є багато клавіш, тим, що ми можемо маніпулювати руками, і тим, що там можна грати багато нот одночасно. Тембрально рояль дуже бідний.
Він бідніший за будь-який духовий, будь-який струнно-смичковий, більшість ударних і просто фантастично бідніший за голос. Рояль насправді тембрально дуже бідний інструмент. Просто він виграв конкурентну боротьбу у клавісина, клавікорда, органу та інших клавішних інструментів, тому що люди працювали, як я кажу, 270 років над створенням акумуляції резонансу. Але все ще тембрально рояль дуже бідний. Просто він зручний для фактури, про що піде мова на другій половині лекції. Але тембрально рояль насправді дуже бідний, і це відображається навіть буквально на термінології. Тобто є десятки слів, які означають різні прийоми гри на скрипці. На роялі це, ну, три слова. Легато, стаккато, там, маркато, можливо, тенуто, ну, тобто чотири. Ну, п'яте я навіть не можу придумати. Ні, рояль насправді це дуже тембрально бідний інструмент. Дуже. Просто теж кажу, резонанс дозволяє просто поєднувати. Тобто резонанс це скоріше як додаткова фіча. Тобто це тембр плюс мультиплікація звучання багатьох нот. Ось, тембральний рояль дуже бідний. Скрипка, вона фактично, це я б навіть не сказав, що це лабораторія тембру, це скоріше як такий, як сцена тембру. Тобто саме тому, власне, ну, Паганіні, так, феномен Паганіні в тому, що він грав соло, буквально, тобто йому не потрібно було ніякий супровід, і він міг, граючи виключно на скрипці, він міг імітувати тембри інших інструментів, він міг створити будь-які жанри і так далі. Тобто скрипка – це інструмент з найбільшим рівнем контролю і ну, різноманіття барв. Майже будь-який віртуозний і амбіційний виконавець на будь-якому інструменті, навіть на найбіднішому, наприклад, там на дримбі, ну, дримба чи варган, розумієте. Ось, намагається якнайбільше розширити виразову палітру свого інструменту. Тобто, в цьому сенсі можна сказати, що те, що ми зараз знаємо про інструмент, це поєднання його конструктивних можливостей з фантазією конкретних виконавців-артистів. Розподіл назв інструментів. У мене є гіпотеза, що можливо, чи підозра, що можливо, тут будуть якась нова інформація. Отже, чому так називаються дерев'яні і мідні духові інструменти? Чому ми про флейту, кларнет, фагот, гобой і саксофон, до речі, також говоримо, що це дерев'яні духові інструменти, а про валторну, трубу, тромбон, тубу та там купа інших там схожих інструментів, говоримо, що це мідні. В чому різниця? Насправді різниця не в, за, як ви розумієте, зараз дуже багато дерев'яних інструментів не є дерев'яними. Так, саксофон зроблений з металу, флейта сучасна зроблена з металу. В фаготі, кларнеті і гобої дуже багато металу, тобто так, вони, можливо, не звучать, але вони дозволяють, ну, відкривати різні отвори. Так ось, насправді різниця не стільки в матеріалі, з якого це зроблено, тільки в самій конструкції. Справа в тому, що всі дерев'яні духові інструменти, вони побудовані таким чином, щоб ми могли буквально здобути будь-яку звуковисоту за допомогою того, що ми, натискаючи на клапани, чи ну, на отвори, чи відтворяючи ці отвори, ми скорочуємо стовп. Тобто, якщо всі клапани затиснені, то стовп повний. Якщо ми відкриваємо нижній вже такий, ну, зрозуміло, так? Ще менше. Ось. А мідні духові інструменти, там стовп завжди звучить повністю, іноді навіть до нього додається щось. Тобто там є додаткові, як трубки, які додають цей стовп. І там регуляція звуковисоти відбувається не шляхом, я б сказав, не стільки шляхом натискання якихось клапанів, скільки шляхом передування. Тобто, я зараз ніби як імітував гру на трубі чи на валторні, при цьому людина не натискає, тобто на трубі лише три клапани, на валторні, здається, також, на тромбоні взагалі жодного, тобто там є просто куліса, ну, як жодного, є квартвентіль, зрозуміло, але це просто куліса, яка, ну, робить стовп довшим. Тобто ви розумієте, насправді різниця між духовими і мідними меншою мірою в матеріалі і більшою мірою в способі контролю над звуковисотністю. Хоча матеріал, звичайно, дуже сильно впливає. Тобто саме те, що мідні інструменти зроблені саме з цього типу металу, такого сплаву, це дає ось це, ну, саме цей характер звучання. Чим відрізняються натуральні мідні від хроматичних? Зараз поясню. Отже, що ми називаємо натуральними мідними інструментами? Натуральні мідні інструменти – це такі мідні інструменти, тобто труби, корнети, валторни і так далі, на яких немає ніяких додаткових цих, ну, от, ну,
труб і кнопочок. Але при цьому ми контролюємо там звукову сутність виключно передуванням. Тобто, фактично, ви розумієте, у вас цілісний об'єкт, на якому у вас пальцями немає можливості взагалі ніяк впливати, а ви впливаєте лише тиском, тобто дихалка плюс амбушур. Це натуральні мідні. Для натуральних мідних писав Бах. Тобто, якщо раптом ви почуєте якийсь твір Баха, де використовуються мідні інструменти, а таких творів багато, то вони написані, ці твори написано виключно для натуральних інструментів. Хроматичні мідні з'явилися поступово, в 19 столітті поступово з'являються хроматичні. І через це, фактично, як трохи змінюється ось ця цілісність звучання, розумієте? Тому що де іноді виходить повітря, воно починає по зайвим трубам йти, розумієте? І від цього тембр трошечки змінюється. Тобто, в цьому сенсі натуральні мідні інструменти, вони більш природно звучать, більш, цілісно, але при цьому там менше можливості, тобто буквально менше нот можна здобути. Хроматичні, там більше нот, але при цьому вони менш цілісно звучать, тобто їхній тембр як саме цілісний, розумієте? Цілісність тембра страждає. Далі, те ж саме з дорівномірно темперованими духовими і після рівномірно темперованими. Нагадаю, це тема попередньої лекції, що рівномірно темперований звукоряд з'явився на початку 18 століття, і поступово під нього почали підлаштовувати всі інструменти. І в цьому сенсі саксофон – це постапокаліптичний інструмент, тому що його придумали у 1830-х роках. Людина, яка придумала, у неї було прізвище Сакс. Тобто це єдиний інструмент, який назван відомий інструмент, який назван по прізвищу людини, яка його винайшла. Так ось, саксофон, коли з'явився, вже не було іншого звукоряду, так? І тому сакс такий, добре, я просто скопіюю аплікатуру з кларнета. Так? Тобто саксофон – це просто як це називається, піратська копія кларнету з іншим матеріалом. Чим принципово не схожі акустичне фортепіано і електрофортепіано? В принципі, ви вже знаєте. Акустичне фортепіано – це інструмент, який 250 років розроблявся для того, щоб створити умови для акумуляції резонанса. Ніяке електронне фортепіано цього робити не може. Скільки ви банків тембрів не залєте в ваш комп'ютер і доєднаєте це до міді-клавіатури, ви все одно не зможете відтворити всі ці комбінації, розумієте? Тобто там виходить 88 клавіш, плюс на деякі клавіші по 3 струни, плюс сила нажаття, плюс ці інструменти ще й всі різні, плюс вони залежать, розумієте? Тобто настільки багато математики, що ніякий комп'ютер, навіть квантовий, все це не відтворить. Добре. Як інтегруються інструменти в оркестрі? По-перше, що таке інтеграція? Я маю на увазі не математично, а з точки зору тембру. Інтеграція тембрів – це коли ми беремо декілька чи навіть багато різних інструментів, різних мається на увазі не буквально однакових, а які трошечки відрізняються. І при цьому їхні тембральні можливості такі, що ми це будемо відчувати холістично, цілісно. Так? В цьому сенсі ідеально українською ж немає активних дієприкметників. Так ось, інструментами, які ідеально інтегруються в великій групі, є струнно-смичкові. Струнно-смичкові інструменти розроблялися як заміна хору. Так? Тобто основним інструментом від Карла Великого і до опери, тобто це 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 століття, це був або голос, або вокальний ансамбль, або хор, або навіть кілька хорів. А виходить, основним інструментом для класичної музики останніх 300-350 років – це струнний оркестр. Тобто струнний оркестр – це основа будь-якого класичного колективу. Це може бути дуже мала струнна група, наприклад, струнний квартет. Це може бути дуже велика струнна група. У великому симфонічному оркестрі струнні – це може бути 70, навіть 80 людей. Там, якщо потрібно, можна і більше. Так ось, задача струнних була замінити хор. Саме тому струнні інструменти були створені по образу і подобію. Тобто вони всі дуже схожі. У них у всіх 4 струни, окрім контрабасів, у яких іноді їх 5. Вони у всіх абсолютно одна і та сама будова. Тобто лише там пропорції відрізняються і трошечки матеріал. Струнні інструменти ідеально інтегруються. Тобто що це означає? Це означає, що ви, послухавши ансамбль, хороший ансамбль, який грає на струнних смичкових інструментів, ви навіть
навіть якщо ви хороший спеціаліст, іноді ви можете не відрізнити, зараз грає скрипка, чи альт, чи віолончель, тобто настільки класно вони інтегруються, тобто маскуються під один одний, утворюють цю, ну, таку гомогенну тембральну структуру, гомогенний спектр. Далі, кожна з інших груп, тобто дерев'яні, духові і мідні, вони самі по собі, в собі, непогано інтегруються. Тобто є в симфонічних творах, є такі, ну, шматки музики, коли ви чуєте лише дерев'яні духові, які грають разом. І я б сказав так, що не, ну, не факт, що навіть, знову ж таки, спеціаліст каже, а, ну це, оце був, наприклад, мікс гобоя кларнету, а це був там кларнет з флейтою. Тобто вони непогано інтегруються, хоча й не так ідеально, як струнні. І мідні також самі по собі, в собі, класно інтегруються. Тобто, наприклад, на похоронах чи на військових оркестрах зазвичай використовуються саме мідні інструменти. І слухаючи їх разом, знову ж таки, ну не факт, що ви прям відрізните, це була валторна чи тромбон чи що. Якщо говорити про спільну інтеграцію, то дерев'яні духові дуже класно інтегруються під мідні, тобто вони підлаштовуються під них. Коли ми слухаємо мідні разом з дерев'яними, ми слухаємо просто посилені мідні. Тобто, якщо грає труба і разом з нею буде грати ті ж самі ноти, флейта, чи гобой, чи кларнет, ми їх взагалі не почуємо. Взагалі. Ми почуємо просто, що барва труби трошечки-трошечки збагатилася чим. Зрозуміло. І ще один тип інтеграції – це коли ми беремо якийсь один інструмент, чи там рідше декілька, ну, типу, наприклад, гобой і кларнети, чи кларнети і флейти, і вони грають ті ж ноти, що одна з партій струнних. В такому разі, знову ж таки, зазвичай ми не чуємо ані гобоя, ані кларнету, ані їхній мікс. Ми, скоріше, чуємо, що струнні звучать трошечки щільніше. Тобто це також тип інтеграції. Так. Музыка сохраняется в цифровом виде, в том числе и запись инструментов акустических, то она поддается, в общем-то, довольно большой обработке. Там подкручивают, как минимум, там эквалайзер. Да? Вот получается, зачем это делать? Почему нельзя просто взять на самый лучший микрофон, записать акустический и оставить как есть? Отже, це робиться тому, що люди помітили, що якщо робити режисуру, то звучить краще. Тобто це саме суб'єктивна, як це сказати, суб'єктивна вигода. Ну, типу, як це приблизно таке ж питання, навіщо робити Макдональдс дома ж краще, да? Ну, чи щось таке. Ось, ну, Макдональдс швидше це робить, і він краще справляється з тими задачами, з якими справляється Макдональдс. Ідея звукорежисури постійно змінювалася. Тобто звукорежисура звукозапис, мається на увазі. Коли звукозапис тільки з'явився, це кінець 19-го, перші 45 років 20-го століття, задача звукозапису була дуже просто – хоча б щось передати, розумієте? Тобто перші 50-60 років епохи звукозапису – це типу, ну хоча б щось я почую, ну здається це звучить як рояль, та здається це струнні. І це дійсно тоді записувалося просто на найкращі можливі тоді мікрофони, мікрофон був один, монтажу ще не було, зведення ще не було, просто не було, ну, апаратів для цього. Ось, і ми чули приблизно, це виглядає, взагалі, процес звукозапису тоді виглядав дуже, дуже смішно. Тобто, він собі такий гігантський отвір, в цьому отворі десь там спрятаний на мікрофон, і музиканти так трохи як шрудять коло цього отвору. Тобто, хтось ближче розташований, хтось далі, це дуже смішно. Ну, є фотографії, це виглядає як, ну, як якийсь сітком. Ось. Але потім, коли вже з'явилася робота з плівкою, це друга половина 40-х, 50-х, 60-х роки, то люди такі монтують, такі прикольно, якщо виявляється, що якщо якісь звуки, які тихі, зробити гучнішими, а гучні тихішими, це ми отримаємо дуже цікавий мікс. Ну, зрозуміло ось. Ну, а тим більше, коли з'явився вже цифровий звук, коли з'явилася можливість, не витрачаючи гроші і час на роботу з аналоговими медіумами, тобто з платівками і з магнітними плівками, у нас є можливість зробити будь-який мікс. Тобто, розумієте, звукорежисер – це друга композиція. Тобто, звукорежисер – це композитор нашого часу. Нашого – це останні, там, не знаю, 60-70 років. Тобто, це людина, яка придумує баланс, яка придумує реверберацію, яка придумує інтегрованість і диференційованість, яка придумує акценти, яка дуже багато. Тобто, звукорежисер – це дуже, ну, дуже серйозна фігура. І просто зараз, коли ми, я не пам'ятаю, чи я сказав сьогодні це, чи ще не сказав, але в кіно навіть, коли ми слухаємо типу як акустичний звук, мається на увазі звучання оркестру чи ще чогось, насправді він дуже сильно
оброблений. І якщо б ми почули його, як він є, тобто без обробок, він би нам здався сирим. Я сьогодні, до речі, це сказав десь на початку. Тобто, коли ми слухаємо зараз необроблений звук акустичних інструментів, він нам здається недовершеним. Він нам здається шумним, тихим, нечітким, ну і так далі. Тобто, наші суб'єктивні характеристики якості, вони ну, говорять нам, що це неякісно. Тобто ми виходить, ну це приблизно як з цукром, так? Тобто 300 тисяч років тому не існувало взагалі ну, штучного цукру, так? І традицій робити їжу більш солодкою, так? А зараз цукор додається буквально у будь-яку їжу, так? В м'ясо, в овочі, в будь-що. Ось, тобто ми просто, ну, нам подобається, нам це подобається. І так само нам подобається якісні диференційований, інтегрований звук. Це, до речі, не протиріччя. Тобто і диференційований, і інтегрований. Диференційований в тому сенсі, що ми можемо почути кожен із шарів, а інтегрований в тому сенсі, що вони спектрально збагачують один одного і, ну, як говорять звукорежисери, добре зведені. Так? Тобто ми говоримо про добре зведення. В реальному акустичному просторі ми не говоримо про добре зведення, тому що ніхто нічого не зводить. Так? Тобто там сам простір, він диктує, що ми почуємо гучніше, що тихіше, як це буде змішуватися, яка буде реверберація і так далі. Ось, сподіваюся, відповів на питання. Добре, ще питання онлайн. Так, ну це таке, да, більш фундаментальне питання. От тембр. Тембр – це, виходить, штука, яка, типу, існує виключно, ну, у людини. Це, типу, як сукупність хвиль, яка якось забарвлена сприйняттям. Тобто, ну, типу, це штука, яка існує тільки у істот, у яких є мозок. Тобто, це така абстракція над фізичними, над сукупністю якихось фізичних явищ. Ну, давайте так, я не біолог, я не знаю, чи є мозок у комах, здається, це називається центральна ганглія чи щось таке, ось, але вони, в них просто функцію тембру виконує щось інше, тобто, наприклад, в них функція тембру виконує запах. Тобто, насправді, вони так само надзвичайно тонко користуються, вони самі роблять, ну, це не можна назвати висловлювання, але вони роблять, як це сказати, вони посилають цей сигнал, тобто вони залишають там якісь, ну, як виділення, так, які мають інформацію, вони сприймають цей сигнал, іноді вони навіть, як це називається, читерство, тобто, ну, я думаю, всі знають, так, що у комах існують війни, рабство, інтервенції, і, наприклад, іноді деякі види мурах, вони захоплюють ну, домівку інших видів, імітуючи, за допомогою запаху, імітуючи тих. Це дуже схоже на те, як, наприклад, зараз ми можемо там імітувати тембр чогось, щоб, так? Тобто, я б сказав, що тембр – це, скоріше, мені здається, правильніше сказати, що це використання якихось тонких різниць у сприйнятті для соціальної комунікації. Просто у деяких тварин це запах, у деяких тварин і запах, і слух. У нас людина, ну, дуже слабка на запах, ну, це всі знають, так? Тобто у них наше відчуття запаху надзвичайно, ну, дуже слабко у порівнянні з іншими тваринами, тобто ми в цьому сенсі майже глухі чи сліпі. Ось, тому для нас таке значення має зір і слух. З самого початку, тобто з визначення тембру, от мені чомусь, от саме це візуальна метафора барви звуку. Чи можете ви подумати, може, і на якоїсь іншої? Тобто, ну, ви зараз сказали, що про те, що тембр, по суті, це, ну, такі відмінності, ну, скажімо так, одного звуку від іншого. Можна, ну, можливо, може, звідки взялася саме метафора барв, а не чогось іншого. Ну, мені здається, що це проблема мови. Не моєї, а мови як такої. Тобто ми користуємося з словами з одного сенсору для того, щоб пояснити інший. І це завжди якась, ну, ідіотська транскрипція. Ну, чи трансляція, я забув, як це називається. Ну, коротше, зрозуміло, що слово «барви» к тембру дуже погано відноситься. Чому? Тому що, ну, ми знаємо, що таке барви, так? Тобто існує основні кольори, які ми можемо за допомогою призми зробити, існує комплексні кольори і існує нюанси. І ми це знаємо. Тобто, що одні люди сприймають там, ну, ці картинки, смішні меми, так, що жінка дивиться на 8 кольорів і бачить 8, а чоловік каже чорний, чорний, чорний. Це ми знаємо. Зрозуміло, що зі звуком це не так. Тобто, будь-хто, почувши ось кларнет, ось гобой, він відрізнить, ну, тобто він почує цю різницю. Тобто тембр, я б скоріше так сказав, що тембр – це наша класифікація
прагматична, причому, тобто з користю для нас, тобто не просто так, а з користю для нас класифікація різних форм хвилі, так? Тобто різних спектральних комплексів з форм хвилі. Але при цьому, оскільки так вийшло, що, ну, знову таки, біологічно це визначено, що для нас зір має багато більше значення, ніж слух, саме тому мова щодо зору, вона ускладнилася раніше, ніж мова для слуху. І тому, коли вже люди почали говорити про тембр, тобто, наскільки я пам'ятаю, перша людина, яка всерйоз цим займалася на научному рівні, це Гельмгольц. І, можливо, я помиляюся. Тобто, вчений, який спробував це там розкласти там, і так далі. А це відносно нещодавно, це там, здається, що 19 століття. В той час, як з барвами буквально, з візуальними працювали ще здавна давен, тобто це була основою. Тобто це проблема, мені здається, саме мови. Так, я погоджуюсь, що слово «барва» по відношенню до звуку звучить, тобто вона і буквально не має жодного сенсу, і навіть на семантичному рівні, тому що барви для нас все ж таки не таке має значення. Тобто звуки для нас все ж таки більш важливі, ніж барви. Тобто яка різниця, ми побачимо червону собаку чи зелену? Ну, яка різниця? Але якщо собака на нас буде отак робити, то ми відбіжемо від неї. Тобто я маю на увазі, що тембр виходить, на нас впливає значно більше. Але при цьому ще для цього ще не з'явилося саме побутової мови. Я не про наукову, а саме про побутову. Вопрос в двох частях. Перша часть у тембра, скажімо так, фізикалістки, є об'яснення та амплітудно-частотної характеристики. Частоти і амплітуди їх звучання. А коли ми говоримо о естественном тембрі і о електронному, отличие электронного принципиальное только в том, что он, скажем так, из вот этой сложной математики не может восстановить все эти малые нюансы, которые, казалось бы, с точки зрения математики пренебрежимо малы. Там есть основная часть, а есть эти малые нюансы. Но наш слух их четко воспринимает, и поэтому человек с подотоком всегда может отличить электронную, скажем так, музыку от реальной. Тембр – це не просто барва на кубометр звуку. Це поведінка. І це наша спроможність і навіть бажання передбачити цю поведінку. Тобто, слухаючи скрипку, ми вже знаємо, на що вона здатна. Слухаючи, наприклад, цей термін «вокс», ми знаємо, наскільки він бідний. Ну, це знаєш, так, що термін «вокс». Ось, тобто, мається на увазі, що електричні, електронні тембри, ми знаємо, що вони бідні, ми це відчуваємо, і це на нас впливає. Тобто, в цьому сенсі це пов'язано із тим, що ми знаємо, і з тим, чого ми бажаємо. Тобто, наші знання визначають наші бажання. Тобто, слухаючи апріорі багатий тембр, ми вже від цього інструменту і від цієї музики вже чогось дуже багатого очікуємо. Тобто, в цьому сенсі, до речі, знову ж таки, ось так, уявіть собі такий мисленовий експеримент. Зараз буде трошечки... Це буде складно, але спробуйте. Ви знаєте Мірайю Кері і ви знаєте Аріанду Гранде. Ну, якщо не знаєте, погугліть. Обидві співачки, в них приблизно один той самий діапазон. Тобто від, Аріани Гранде, скоріше за все, погано з низом малої октави, але все, що вище, в них більш-менш співпаде. Але при цьому тембр у Мірайю Кері, десь в 100 разів цікавіший. Так ось. Різниця між ними не лише математична, тобто, зрозуміло, так, це можна математично пояснити. Різниця в тому, який образ ми вибудовуємо щодо них в нашій голові. Тобто, слухаючи Маріаю Кері, знаючи її, ще, яка вона і так далі, ми уявляємо собі всю цю складну палітру тонку, і навіть коли вона просто співає там whistle tone, я не можу відтворити, я не Маріаю Кері, то ми навіть, він сам по собі, він дуже бідний, так, whistle tone, він за визначенням бідно, зрозуміло. Ось, ми все одно знаємо, що до цього було щось багато, і після цього буде щось багато. Тобто, це про пам'ять і про передбачення. Ну, і з Аріани Гранде все те ж саме, але навпаки. Тобто, вона може скільки завгодно намагатися бути дуже багатою, але ми відчуваємо і на, знову ж таки, на рівні барви одного звуку, і особливо на рівні поведінки, що це бідніше. Тобто тембр для нас це не лише те, що ти сказав щодо цього визначення фізикалістського, це ще й про ось цей віртуальний образ чи уявний образ у нас в голові. Це можна трошки порівняти з людиною. Тобто, сприймаючи людину, ми ж для нас не так вже важливо там буквально якісь пропорції, так? Нам важливо там поєднання міміки, інтонації, пауз, дуже багатьох аспектів. Тобто, тембр в цьому сенсі це звукове відображення персонажу, чи звукове відображення людини, нашого сприйняття іншої людини. Ось. Тому це не тільки про ті характеристики, що ти сказав. Хоча це дуже важливо.